кинемо! На фінальному етапі міської спартакади з футболу зустрілися команди школа номер 10 і ліцей номер 17. Перемогу з рахунком 3-2 отримала команда ліцею номер 17. Тренер команди ліцею номер 17 Ярослав Федоренко каже, не вдалося реалізувати заплановану через дощ. Поле важке, слизьке, але в нас ми тогорічні чемпіони і мусили цього року постаратись теж захистити свій титул. У нас на 5-й хвилині вже травма. Ми не планували таку заміну. Капітан команди зазнав травми і ми мусили вже відштовхуватися, грати від оборони. В нас влаштовувала нічия, але так вийшло, що ми забили. Перший тайм 3-0, в другому трошки їхня команда додала 3-2. Ми вже кінцівку довели до перемоги. Ярослав Федоренко каже, гравці команди займаються у футбольних секціях. Діти грають в різних клубах, в Поділля, в ДСШ, в Спортлідер плюс, про футбол, в різних займаються. Гравець команди 17-го ліцею Богдан Лазарчук сьогоднішньою грою задоволений. Хлопець каже, дощ грі не завадив. Задоволений, тому що ми виграли, і це дуже класно, коли ти виграєш перше місце зі своєю командою. Якщо по ігрі сказати, то ні, воно зовсім не мішало. Ну, може, м'яч більше скорість набирав, і воно сложніше було воротарем. У загальному рейтингу міської спартакіади команда ліцею номер 17 посіла перше місце. Команда НВК номер 10 отримала друге місце. Бронзу здобула команда гімназії номер 1. Всього участь у змаганнях взяло 19 команд Хмельницького. Андрій Гуменний, Олександр Голишевський, новини Поділля Центр.